Всьому Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Український військовий поранений на сході. За останню добу на фронті 3 ворожих обстріли. Противник двічі відкривав вогонь зі стрілецької зброї неподалік Пісків, а ще атакував захисників Південного. До того ж, противник і далі стягує на лінію зіткнення важку техніку та скидає на наші позиції гранати з безпілотників. З бійцями поспілкувався Ігор Левинок. Противник активізувався, починає обстрілювати наші позиції із безпілотників. Нещодавно скидували там на наші позиції ВОГ. ВОГ – це невелика осколкова граната. Таку підступну тактику ворог застосовує не вперше. Фронт на Донеччині. Наш український Нью-Йорк на межі з окупованою Горлівкою. Противник не зраджує своїм традиціям, застосовує стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети. Також останнім часом збільшили кількість застосуванням безпілотників. Дрони літають чи не щодня. Хлопці припускають, можливо, супротивник вивідує слабкі місця української оборони. Якщо так, то справа марна, кажуть наші десантники. Більш ніж впевнений у цьому. У нас же є мініполя, у нас у кожному підрозділі, на кожній позиції є протитанкові засоби. Це протитанкові керовані ракети, комплекси, також ті самі СПГ, РПГ. В будь-якому разі ми завжди зможемо дати відсіч. І ще більшої впевненості у своїх силах армійцям додає військова допомога від західних партнерів. Ми завжди вивчали новітні зв'язки якоїсь зброї, там натиску на навчаннях різних, на співпраці. Ну це дійсно час не стоїть, нова зброя потрібна, вона більш ефективна в умовах сучасної війни. Але не тільки зброю ці вояки можуть протиставити ворогові. Переважна більшість хлопців у окопах – це молоді, мотивовані, навчені солдати й офіцери. Олександрові 21, 2 роки у війську, пішов добровольцем. Щоб щось зробити, якийсь внесок зробити, допомогти, не сидіть десь. Тим більше зараз війна і ховатися, я думаю, там. Якимось образом там викручуватись від армії – це якось неправильно. А це Віталій. Йому 20, і ось його мотивація. Захист батьківщини. У мене батько служив. Я вирішив по його стопам піти. І хлопці впевнені, жодного метра української землі чужинцям не віддадуть. І українців закликають вірити у своє військо. Із Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Найближчі дні будуть вирішальними в питанні деескалації на українських кордонах. Про це заявив Еммануель Макрон за підсумками зустрічі з Володимиром Путіним у Москві. Французький президент відзначив, що обговорив з колегою конкретні кроки та гарантії безпеки задля зниження напруження. І ця дискусія триватиме за участі Європи та США. Крім того, Макрон висловив готовність у межах нормандського формату продовжувати зусилля для довгострокового врегулювання на Донбасі. Сьогодні ж французький керманич прибуде до Києва, де зустрінеться з Володимиром Зеленським. Мій пріоритет – короткострокова військова стабільність, без провокацій та ескалації. Це головна причина мого візиту сюди і в Київ. Виходячи з цього, і має тривати діалог, який розпочали усі задіяні сторони – НАТО, Сполучені Штати, європейці, щоб ми могли знайти рішення на перспективу, з якою метою – задля загальної безпеки. Термін самоізоляції під час зараження ковідом зменшився вдвічі. За новими правилами МОЗ, обов'язковий карантин становитиме лише 5 днів, якщо у людини відсутні симптоми хвороби. Кількість інфікувань у вихідні традиційно зменшилася, але цифри все одно високі. Понад 23 тисячі нових випадків і 115 смертей. Найбільше у Києві, Одеській, Львівській та Хмельницькій областях. Водночас зростає число українців, які зробили щеплення. Від початку кампанії вже понад 30 мільйонів повністю імунізувалися. Першого президента Казахстану Нурсултана Назарбаєва позбавили впливу на політику в країні. Чинний президент Касим Жомарт Токаєв підписав закон, згідно з яким довічне головування Назарбаєва в Раді безпеки і Асамблеї народу Казахстану скасовується. Нагадаю, Нурсултан Назарбаєв пішов у відставку з посади президента Казахстану у березні 2019-го. Однак і надалі зберігав політичний вплив, головуючи в Раді безпеки і Асамблеї народу Казахстану.
Тропічний шторм ударив по Мадагаскару. За останню інформацію, відомо про щонайменше 10 загиблих. Через циклон Бацірай майже 50 тисяч людей змушені були залишити власні домівки. Сильний вітер і опади зруйнували будівлі, повалили дерева та затопили автошляхи. За інформацією місцевих ЗМІ, деякі села зруйновані вщент. Це вже другий шторм для Мадагаскару за останні два тижні. Наприкінці січня шторм Ана призвів до загибелі понад півсотні людей. Понад 60 тисяч гектарів лісу вигоріли внаслідок лісових пожеж в Австралії. Найбільше потерпають Західні Штати. Там вогонь знищує будівлі та вже призвів до масштабного вимкнення електрики у тисячах домогосподарств. Австралійські метеорологи зазначають масштабні лісові пожежі, кількість яких дедалі збільшується в країні, є наслідком глобальних змін клімату. У китайському місті Шанхай жителі стояли в черзі всю ніч, щоб придбати талісман зимових Олімпійських ігор в Пекіні. Сотні людей вишикувалися в довжелезну вервечку біля крамниці. Чимало з них принесли з собою стільці. Попри витрачений час, купити маскота панду Бін-Дунь-Дунь змогли не всі через лімітований тираж. Дехто пропонував щасливчикам, яким поталанило придбати талісман, продати його. Люди готові були заплатити в 10 разів більше від початкової вартості, а це близько $200. Хочу підтримати свою країну. Я почуваюся щасливим. Попри те, що відстояв у черзі всю ніч, це того вартувало. Тираж цих маскотів обмежений. Це просто чудово, що я отримав таку історичну річ. 700 кажанів знайшли в Дніпрі під час ремонтних робіт в одній з багатоповерхівок. Тварини, які, до речі, занесені до Червоної книги, сиділи під обшивкою балкона. Будівельники викликали рятувальників, ті волонтерів, які забрали звідти кажанів і швидко перевезли до Харкова у центр реабілітації рукокрилих. Як доїхали і що далі робитимуть зі знахідкою, дивіться далі. Біолог Антон Влащенко розгортає коробку, в якій волонтери привезли кажанів до Харкова. Волонтери привезли її на автомобілі, тобто 7 великих коробок, більше 150 животних в кожній із коробок. Обов'язково ткань, в якій спокійно розміщаються літучі миші, вони не перегріваються. Щоб довести тварин неушкодженими, довелося відчиняти вікна. Літучі миші, вони зимою проводять в стані зимньої спячки, так називаємого торпора, коли температура тіла у них порядка 10 градусів. Це дозволяє їм економити жирові запаси, і таким образом вони доживають до весни. Вони там дуже швидко перегріваються, і ці запаси жиру у них буквально за пару годин вистачаються. Кажанів доставили виснаженими. Біологи ось на таких електронних вагах кожного зважили. 19 грам – це дуже мало. Це, по суті, критично нижній приділ, на якому рижі вечірниці можуть существувати. Ми бачимо, наскільки вона істощена, у неї впали бока, нету запасів жиру на холки. І одразу погодували. Це мраморні таракани. Вони дуже смачні, вони їх люблять, так? Так, їм дуже подобається, так як начинка внутрі дуже вкусна. Та новоприбулим дають личинки жуків. Да, у них дуже острі зуби, вони можуть поїдати таких крупних жуків, як майських руч, наприклад. Усіх кажанів підліковують та відгодовують до певної ваги. Далі – на зимівлю, до холодильника. В холодильниках підтримується температура, яка оптимальна для їх зимовки. Тобто зараз тут 6,5 градусів. І от ми можемо акуратненько приоткрити і побачити, що от вони сплять в мішочках, розсортовані по групам, по весу, по часу поміщення туди. Біологи кажуть, кажани дедалі частіше залишаються зимувати у великих містах. Панельні будинки сприймають як скали. А боятися цих тварин не варто. Усі міфи навколо них – хибні уявлення. Навпаки, люди можуть більше зашкодити цим тваринкам. Спілкуватися із кажанами біологи дозволяють лише в медичній масці, щоб не заразити тваринку коронавірусом. Нині в центрі реабілітації рукокрилих зимують майже 3 тисячі червонокнижних кажанів. Цьогоріч їх привозили не лише з Харківщини, Полтави і Дніпра, а й зі Львова, Франківська та Одеси. Навесні їх усіх випустять у дику природу. Один кажан за літо з'їдає кілограм комах, які шкодять лісам і сільгоспкультурам. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харків. І поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.